У Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин – щаслива подія. Декілька днів тому ведмедиця Даша вперше привела потомство, розповідає директор центру Сергій Пальохін. У нас така новина стала, що десь в обід наша дівчинка дала вже потомство. Скільки ми не знаємо точно, ну по звукам, які там роздаються від неї, десь може два маленьких медвежатка народилися. Наразі матуся-ведмедиця, яка самостійно народила малюків, нікого до них не підпускає. Ні працівників центру, ні татуся-ведмедя Пафнутія, який час від часу спокушається на сіно, що обігріває новонароджених ведмежат. Тому вольєр, в якому мешкає сімейство, розділили на дві частини. В одній перебуває батько, а в іншій, де створено штучний барліг, ведмедиця з потомством. Самі зрозумієте, це тварина, яка не є як кошечка, що можна там потримати, щось робити, допомагати чи щось інше. Це тільки можна спостерігати з боку і то через рішотку, бо це дуже небезпечно. Шестирічна Даша проживає у центрі 2 роки. Восьмирічний Пафнутій – 3. Ці бурі карпатські ведмеді працювали в цирку. Згодом артисти погодилися передати їх у реабілітаційний центр. Жодного разу тварини не впадали у зимову сплячку. Це не несе загрозу їхньому життю та здоров'ю, пояснює Сергій Пальохін. Вони не спали, тому що вони з малечі були не в природних умовах, а в іскусних і постійно в теплі. Тому вони не знали, що таке от лягати в сплячку. Для них, для великих, це не є якась загроза для життя і здоров'я. Це трошки от порушення всього балансу, як і для людей. Тобто, ну, нічого страшного немає. Жир вони набрали, вспіли, як положено, все. А от для маленьких, що зараз народилась, це трошки є загроза, бо ми знаємо, що зараз найближчий час наближаються дуже великі морози. То зараз будемо думати, щоб найбільш утеплити її, щоб було тепло, щоб малеча не погибла. Коли матеріал готувався до ефіру, директор центру телефоном повідомив, що в невеличку шпаринку у барлозі їм вдалося побачити маленьких ведмежат. Їх дійсно 2. І додав, що за тиждень другий їх обов'язково огляне ветеринар. Так, да, любиш, щоб тебе гладили, так, да, любиш.